Миколаївській міській раді обговорили програми регулювання чисельності безпритульних собак. Миколаїв розпочав підготовку до Дня міста. Доброго ранку, в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачите нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції. А також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. У Миколаївській міській раді обговорили дві програми, спрямовані на скорочення чисельності безпритульних собак на вулицях міста. Жодна з них поки не є офіційно затвердженою. ВСВВ. Саме так назвали свою програму члени громадської організації «Зоозахисна організація «Фенікс». Абревіатура означає «Відлов, стерилізація, вакцинація, випуск». Голова організації Олена Бардан говорить, ключовий фактор – стерилізація. Чому саме стерилізація є важливою? Тому що для того, щоб досягти максимально швидкого зменшення росту тварин на вулицях нашого міста, потрібно принаймні зупинити кількість тих тварин, які вже є зараз, для того, щоб тварини не розмножувалися, для того, щоб тварини просто не створювали зграї на вулицях, те, що ми бачимо, на превеликий жаль, зараз. За словами директора комунального підприємства «Центр захисту тварин» Олександра Голобродського, стерилізація не є гарантією безпеки містян. Ціль нашої програми – це безпека і комфорт громадян міста. Я думаю, що дуже мало громадян міста асоціюють безпеку і комфорт з наявністю безпритульних тварин на вулицях міста. Особливо собак. Напади собак стали вже масовими. Статистика за минулий рік, за цей рік, вона жахлива. Директорка Львівського комунального підприємства «Лев» Оксана Кошак розповіла про досвід Львову в регулюванні чисельності безпритульних собак. За офіційним підрахунком, станом на травень їх у місті 405. У нас під час дії нашої програми на третину зменшилась кількість тварин на вулицях. Тобто кожного року 500 тварин отримують нові родини, бо їх забирають з вулиці і їх перелаштовують. Тобто кількість тварин зменшується. І я можу сказати, що наша програма вже довела свою ефективність і в інших містах України. Кривий Ріг за 2 роки дії програми на 2000 зменшив кількість тварин. Тобто потрібно просто щоденно важко працювати над тими цілями, які місто перед собою ставить. Це скорочення чисельності. Я вважаю, що гуманними методами це є найбільш правильний шлях. Поки не буде затверджено жодної з нових програм, популяція тварин і кількість нападів на людей збільшуватиметься, говорить кінолог Олександр Воєводін. Звичайна популяризація, і вона швидше, ніж стерилізація. Да, можна казати, що треба вкинути сотні мільйонів грошей і одночасно всіх відловити, простерилізувати і випустити. Ну добре, во-первых, коштів нема. І від цього вони стають злобніші, агресивніші, і вони кусаються, хоч стерилізовані, хоч не стерилізовані. Ці стаї вже не домашні тварини, як їх називають, собака, домашня тварина, ні. Це зграї, стаї диких животних. У кожного своя територія, іде боротьба за виживання, за їжу, за відновлення свого потомства. Обидві програми незабаром розглянуть на засіданні виконавчого комітету Миколаївської міської ради. Миколаївський міський голова Олександр Сенкевич говорить, є вірогідність створення альтернативної програми регуляції чисельності безпритульних тварин. Я думаю, що після сьогоднішнього круглого столу департамент ЖКХ може запропонувати, не знаю, там, третю якусь програму. Вона, звичайно, буде, знаєте, як не можна бути гарним і тим, і тим. Будеш поганий і тим, і тим. Правильно? Ви можете запропонувати третю програму, яка буде включати в себе і те, і інше, може збільшувати термін перебування цієї тварини, може збільшувати, там, змінювати термін, питання, яке стосується визначення допуску цієї тварини назад, там, або обов'язково їх взяття волонтерами на поруки цих тварин і так далі. Тобто я прошу вас відпрацювати це питання, і ми можемо внести це питання також на голосування. Володимир Степанов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаїві створять організаційний комітет, завдання якого – підготувати заходи до святкування Дня міста. Про це розповів мер Миколаєва Олександр Сінкевич. Що городяни та гості побачать під час святкування, розповів начальник міського управління культури Юрій Любаров. Всі заходи відбудуться за рахунок бюджету міської ради та підприємців міста. Суму, яку планують витратити, поки що не називають. Сьогодні мною буде підписано розпорядження, в якому буде створено організаційний комітет, який буде займатися питаннями всіми організаційними, правовими, фінансовими, креативними. Святкування буде весь тиждень, починаючи з понеділка і до неділі, але найбільш знакові заходи пройдуть у п'ятницю 13 вересня, у суботу та у неділю. Вперше ми намагаємось провести такий карнавал, парад-карнавал. Бували в нашому місті паради, були паради комунальної техніки, якщо пам'ятаєте, були різні види. А у цьому році намагаємось залучити до цього кожного городянина. Нагадаємо, другі вихідні вересня Миколаїв святкуватиме день народження. Цього року місту виповнюється 230 років. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не примкайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».